Негода не завадить. Комунальники взялись оновлювати 11-й маршрут трамваїв по вулиці Будівельників. Цю ділянку не ремонтували більше 30 років. За цей час шлях прийшов в аварійний стан, підвищився ризик сходження трамваю з рейок. Оновлять 200 метрів трамвайного шляху, замінять скріплення та шпали. Замість дерев'яних тепер будуть бетонні. Рейки залишать, як є, бо їх стан нині задовільний, кажуть комунальники. Для того, щоб був рівний путь, не стучав трамвай, на довгі роки це буде відбуватися. Тобто, в наступний раз буде міняти десь через 10 мінімум. Роботи з ремонту колії ведуться цілий рік. У 2019-му комунальники встигли оновити більше 3 кілометрів трамвайних шляхів та замінити 15 стрійочних переводів. І вулиця Севастопольська, і проспект Калініна, і запретна зона, це під мостом номер 1, вулиця Трамвайна. Ремонтні роботи тривали весь минулий тиждень. Цей час 11-й трамвай ходив за скороченим маршрутом. Станіслав Борисенко, Микита Березін. Про Дніпро сьогодні.